державного навчального закладу «Полтавський центр професійно-технічної освіти» Олена Харченко. Сьогодні ми разом з директорами, з головою Асоціації директорів міста Полтави хочемо звернутися до депутатів Полтавської міської ради підтримати нас у нашій проблемі, з якою ми опинилися на початку 2016 року. Справа в тім, що прийняте рішення нашим урядом про передачу фінансування системи професійно-технічного навчання на місцеві бюджети, тобто відмова від державного фінансування, може призвести просто до руйнування всієї системи профтехосвіти. На сьогоднішній день ми спілкуємося абсолютно з усіма регіонами України. Точно така проблема, як в Полтаві, така проблема в всіх містах. І Черкаси, і Бровари, і Одеса. Сьогодні ми дуже стурбовані тим, що буквально завтра діти можуть залишитися без фінансування, без харчування. Система профтехосвіти проводить навчання дітей незахищених категорій. У нас навчаються діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, діти-учасників бойових дій. Крім того, всі наші випускники, трактористи, електрозварники, вони всі йдуть служити до лав Збройних сил України і захищають нашу Україну. І сьогодні ми опинилися в такому складному становищі, коли на сьогодні держава зняла фінансування, а міста не всі ще можуть прийняти бюджети або не можуть взагалі прийняти на фінансування. Буквально вчора телеканал «Інтер» була інформація про такий же державний навчальний ліцей Одеської області, де сталася така проблема, коли бюджет всього міста складає 15 мільйонів, а на фінансування навчального закладу треба 8. Тобто взагалі під загрозою існування цього навчального закладу. І сьогодні ми хочемо звернутися до депутатів Полтавської міської ради. По-перше, ну раз є закон цей, на сьогодні він діє, змін не внесено, то хоча б профінансувати січень, лютий, скільки це буде можна. І прийняти рішення, чи зможе місто фінансувати далі навчальні заклади для того, щоб зберегти їх в цілому. Чи, можливо, треба приймати рішення перед вищестоящими і виходить з такою пропозицією, щоб все-таки уряд переглянув передчасно прийняти рішення і повернув до державної субвенції з обласного фінансування всіх професійно-технічно-навчальних закладів.